Вітаємо усіх телеглядачів каналів ЮА Перший, ЮА Культура та ЮА Крим. Суспільне розпочинає трансляцію другого форуму світового конгресу українців «Єднаємося Україною». З вами Анатолій Єрема та Інна Неродик. Також нас можна дивитися у соціальних мережах, зокрема на сторінках ЮА Перший та світового конгресу українців. Ми будемо сьогодні включати українців із різних куточків усього світу і говорити з ними про те, як же Україна здобувала незалежність, як формувалися різні громадські організації, як вони працювали на імідж України у світі. Ми лише кілька днів тому відзначали 30-річчя нашої незалежності, і з цим великим святом Україну без перебільшення вітали в усьому світі. У Канаді Ніагарський водоспад підсвітили кольорами національного прапора. Найвідоміший у світі водоспад замерехтів синьо-жовтими кольорами. Відео опублікувало посольство України в Канаді. Поза кадром люди заспівали національний гімн та скандували вітання «Слава Україні!». Ну і також українські громади із Європи, з Північної Америки, Африки та Азії розгорнули 30-метрові стяги і привітали Україну із Днем прапора. Зараз можемо бачити, як синьо-жовте полотно замайоріло на різних континентах. Це кадри з різних країн. А ось як відзначали українці День Незалежності у США, а саме у Північній Каліфорнії, кадри з цього святкування зараз ви можете бачити також у себе на екрані. Дуже багато, я бачу, людей у вишиванках зійшлося, були виступи, ой, і навіть танцювали українських народних танців. Також синьо-жовтим став до свята найвищий у світі хмарочос Бурдж-Халіфа у Дубаї. Його висота 828 метрів. Так у Об'єднаних Арабських Еміратах привітали українців з 30-річчям незалежності. Ну і щоб Україна таки здобула незалежність і Україну визнали на політичній мапі світу, українці за кордоном в різних країнах докладали дуже багато зусиль, і ще навіть задовго до того, як в 91-му році Україна таки відновила свою незалежність. Тож про 30 здобутків світових українців до 30 років відновлення незалежності дивимось далі. Сьогодні за кордоном проживають понад 20 мільйонів українців. Починаючи з 19 століття, у пошуках землі і волі українці емігрували за сотні тисяч кілометрів, але завжди мріяли повернутися у свою вільну Україну. І не лише мріяли, а й діяли, використовували кожну нагоду бути голосом України. 1933. На Всесвітній виставці в Чикаго діаспора представляє на міжнародному рівні Україну. Країну, якої не існувало на політичній мапі світу. Попри протести Москви, український павільйон, збудований за гроші діаспорян, відкривають. Його відвідали майже 2 мільйони гостей. Українка Марія Любас перемагає у конкурсі краси, аналогічному до міс світу. 1940-й. У США і Канаді діаспора створює координаційні організації для співпраці з вищою владою цих країн – Український конгресовий комітет Америки та Конгрес українців Канади. У 1967-му у Нью-Йорку діаспоряни із 17 країн засновують організацію «Світовий конгрес вільних українців» для об'єднання українців всього світу та спільної боротьби за незалежність України. 1967-й. Монреаль. Олімпійські ігри. Під час футбольного матчу між СРСР та Німецькою Демократичною Республікою на поле вибігає 20-річний Данило Мигаль. Тримаючи у руках синьо-жовтий прапор, він вигукує «Свобода Україні!» і танцює гопака. Хлопця затримали, але через годину звільнили без покарання. 1985-й. Канадський парламент підтримує політичного в'язня Юрія Шухевича, який на той час провів 33 роки у радянських таборах. 1986-й. На Асамблеї Міжнародної ради жінок від українок Америки прозвучала перша світова заява про Чорнобильську катастрофу. 1988-й. Святкування тисячоліття хрещення України-Руси. Українці по всьому світу відзначають цю дату і підкреслюють історичні витоки української державності. 1988-й. За сприяння діаспори створена міжнародна комісія, яка починає розслідувати Голодомор як злочин проти українського народу.
1989-й. Радянські республіки Балтії організували ланцюг єдності. Вони хотіли нагадати світові, що Литва, Латвія і Естонія були окуповані. Українська діаспора брала участь. Лунали вигуки. Без вільної Естонії нема вільної України. Акція була видовищною. Пізніше ЮНЕСКО визнало її феноменом ненасильницького спротиву. 1992-й. Микола Плав'юк, президент УНР в екзилі, передає повноваження президенту Леоніду Кравчуку. Незалежну Україну визнають правонаступницею УНР. 1992-й. Ераст Гуцуляк, підприємець і меценат, купує у престижному районі Оттави будинок і дарує його уряду України для того, аби розмістити там посольство України в Канаді. 1993-й. Естонія за сприяння української громади першою у світі визнає Голодомор 1932-33 років в Україні геноцидом українського народу. 1999-й. Світовий конгрес українців почав надсилати свої місії спостереження за виборами в Україні. Їхня робота продовжується до сьогодні. 2001-й. Засновано конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Канадський бізнесмен, що народився на Бойківщині, починав свою кар'єру з помічника машиніста та мийника посуду. Успіху досягнув важкою працею, бо казав, що людина має збудувати себе сама. Петро Яцик став першим меценатом, який вкладав гроші у знання про Україну. 2004-й. Помаранчева революція. Діаспора веде численні маніфестації, надсилає місії спостереження за виборами в Україні. 2008-й. 75-ті роковини Голодомору. Від Австралії до Москви в 33 країнах українці виходять на вуличні акції «Незгасима свічка пам'яті». 2013-й. Українці всього світу вийшли на Євромайдани. Вони вимагали санкцій проти тодішнього президента Януковича. Українці Канади, Іспанії, Сполучених Штатів, Італії, Франції, Німеччини, Польщі, Великої Британії та Чехії та інших країн принесли на центральні площі Революцію Гідності і пліч-опліч відстоювали європейські прагнення своєї держави. 2014-й. Діаспора організовує сотні тонн гуманітарної та медичної допомоги для постраждалих на Майдані, захисників на сході України, а також для допомоги біженцям з окупованих територій. 2014-й. Світовий конгрес українців закликає весь світ до санкцій у відповідь на російську агресію. 2015-й. На війну на сході України їде з Франції всесвітньо відомий оперний співак Василь Сліпак за позивним «Міф». Гине смертю герою у 2016-му від кулі ворожого снайпера. Серед загиблих за Україну Маркіян Паславський із Нью-Йорка, який був добровольцем батальйону «Донбас», позивний «Франко». 2017-й. Ігри нескорених. Українська громада у Торонто організувала урочистості на честь української збірної, що виборола 14 медалей. Наступного року ігри нескорених вже у Сіднеї і знову за підтримки української громади. 2018-й. Від Азербайджану до Об'єднаних Арабських Еміратів українці по всьому світу долучаються до масової акції «Незгасима свічка пам'яті» до 85-ї річниці Голодомору. 2018-й. Відбувається перший український культурний і освітній фестиваль у Південно-Африканській Республіці. Він збирає понад 1000 учасників. 2019-й. У Парижі представники української діаспори під проводом Світового конгресу українців виходять на мітинг напередодні зустрічі у нормандському форматі лідерів України, Франції, Німеччини та Росії. На їхніх плакатах «Росія – це терорист» та «Тисніть на Путіна, а не на Україну». 2020-й. СКУ засновує першу глобальну мережу нащадків Голодомору, яка покликана об'єднати всіх, чиї рідні пережили масовий штучний голод у 1932-33 роках. 2021-й. Нині Світовий конгрес українців та організації у його складі проводять кампанії проти російської дезінформації, співпрацюють з громадськими організаціями та урядом у творенні Національного музею Голодомору геноциду, Національного меморіалу Героям Небесної Сотні, Музею Революції Гідності та державного проєкту меморіалізації Бабиного Яру. Світовий конгрес українців співпрацює з українською державою, церквами та громадянським суспільством, бере участь у дискусіях щодо деокупації Криму та закликає світ підтримувати поступ України у демократії і свободі. Віталій Лисенко, Олеся Котубей, Суспільна студія.
Ну і ми запросили до роботи форуму до нашої студії Павла Грода, президента Світового конгресу українців. Пане Павле, дуже раді вас бачити у студії. Минулого року на форумі то все було онлайн, а тепер принаймні ви є офлайн і тут сидите поряд з нами в нашій студії. Дуже раді вас бачити. Раді бачити вас і дякую за запрошення. Раді бути тут на студію. Вітаю вас з 30-ю річницею відновлення незалежності України. Власне, дуже дякуємо. І власне з цього ми би хотіли почати розмову. Ви знаєте, що люди, які жили в Радянському Союзі, для багатьох з них відновлення незалежності стало несподіванкою. Для багатьох людей в Радянському Союзі ця ідея була утопічною. Вони вірили в те, що Радянський Союз непорушний, він не може впасти. Тим не менше, діаспора ще задовго до відновлення незалежності просувала цю ідею. Я б хотів, щоб ви детальніше сказали, яким чином, якими кроками йшла діаспора до відновлення незалежності України. Ну, головне, це перше, щоб світ знав, що цей Совєтський Союз чи Радянський Союз – це не Росія, що там є 14 держав, включно з Україною. Україна є своя незалежна, своя держава, яка прагне незалежність, яка є під окупацією, під ззаду залізної куртини. І ми це питання просували, інформували світ, проводили наукові семінарі, працювали з нашими урядами, щоб люди це знали. Бо Радянський Союз дуже сильно старався і переконати світ, що ні, всі живуть в свободі. І ми все жили з цією надією, бо наші батьки, наші предки воювали за незалежність, віддавали своє життя. Чи це під час Другої світової війни УПА, ООН воювали за незалежність України, чи це є УНР під час Першої світової війни, світовістрільці. Тобто ми маємо славну історію нездатність, що ми незалежні люди. І одне, що ми навчилися після 2014 року, є, що ця незалежність легко не буде з нами. Ми мусимо з нею постійно воювати, і ми зрозуміли, що це є незалежність. Але саме так, бо дуже часто говорять, що нібито незалежність впала нам ні звідки на голову, насправді це ж так не було. І це вийшлося не тільки про якісь семінари, форуми, обговорення, але очевидно, що українці за кордоном часто співпрацювали із політиками на найвищому рівні. Найголовніше, що ми постійно тримали і сьогодні, і будуємо міжнародну коаліцію підтримки України. І там можу вам дати дуже багато прикладів, але я думаю, одне дуже важливо щодо Революції Гідності сказати, що не тільки з наших урядів приїжджали до Революції Гідності, під час Революції Гідності, де я виходив, пам'ятаю, з міністром закордонних справ Канади на Майдан, щоб показати людям, що Канада, що уряд стоїть за вами. А зразу після, коли уряд Януковича впав і він втік, то зразу після цього прем'єр-міністр Канади разом зі мною прилетів в Україну, щоб показати, що Канада і Західний світ підтримує, легітизує цей новий уряд. Бо було велике застереження, що Росія буде старатися переконати світ, що це не легітимний уряд. І це дуже важливий крок, який ми організували завдяки сильної, об'єднаної, свідомої, впливової діаспори по світі. Так, і такі факти, така підтримка, вона є дуже важливою. І мені здається, що так не дуже просто переконати, знайти важливі слова, аргументи для політиків в своїх країнах, для того, щоб вони вчинили так, як ви розповіли. І у Сполучених Штатах Америки проживає також чисельна українська громада. Там проживає близько 2 мільйонів українців. Перші українці приїхали на початку 17 століття. Масова еміграція почалася в 1876-77 роках. На сьогодні діє кілька десятків політичних, громадських, культурних, освітніх і наукових релігійних організацій. Одна з провідних – Український конгресовий комітет Америки. Ну і про оцю потужну американську, власне, і діаспору знаємо, що українська імміграція до Північної Америки почалася ще в 19 столітті, після Першої та Другої світових воєн до США переважно переїздили ті, хто був пов'язаний із визвольними змаганнями і тікали від комуністичної влади. І відтак громада в Сполучених Штатах Америки мала розвинену самоорганізацію і численні об'єднання українців. І попри статус емігранта, багатьом із них вдалося досягти великого успіху. Тож про одну із таких історій давайте подивимось далі. Я Богдан Футей. Я є суддя Федерального суду претензій Сполучених Штатів Америки, де громадяни
мають право судити державну владу. Для вашого відома, я є перший і думаю, що єдиний дотепер федеральний суддя, який є родом з України, з Бучача, Тернопільської області. То було такий час, я був маленький хлопчик. То все почалося, як я пригадую, в 44-му році. Ми почали виїжджати з України на захід фірами, возами ми їхали. Можливо, ми виїжджали через причин патріотизму мого батька, де шукали за ним большевики. Мітинвальді був дуже великий табір українських біженців. Там була вже і рідна школа була, і було багато навчання, заняття і все. Так що я ходив до школи, але почалася система, що треба було виїжджати. Америка ще не мала відкрити дверей, щоб їхати до Америки. Ми мали родину в Аргентині. Мій батько мав двох вуйків. Вони приїхали були до Аргентини після Першої світової війни. В 52-му році, то було за часів Перона, багато людей почало говорити, що треба виїжджати до Канади або до Америки з Аргентини, і все за непевність. 1957 року ми виїхали з Аргентини до Америки. І я включився до Республіканської партії і був активний. Я був навіть обраний заступником делегата на Республіканську конвенцію, де кандидатом у президенти був Рональд Рейган. Після його вибрання президентом я отримав листа від Білого Дому, чи я зацікавлений бути, працювати в Вашингтоні. І запропонував мені в Вашингтоні до Федерального суду позовів Сполучених Штатів Америки. З президентом Рейганом, правда, то є його підпис, to judge Богдан Футей для судді. Але якби президент мене покликав на якусь розмову до свого кабінету, то я би відмовив, я би не йшов, бо це би було для мене дуже ніяково. Я цього повинен би дати би знати і ФБР, і другій, і судовій системі, що таке відбувається. Так що політика є цілком, повинна бути геть від суддів. І між іншим, хочу вам сказати, що у 2017 році 68% американців, згідно з Gallup Poll, схвалили роботу і рішення федеральних суддів. Я був рекомендований бути членом робочої групи Конституційної комісії, котру очолював, очевидно, президент України. З прийняттям Конституції 28 червня 96-го року, де голосувало за це 315 депутатів, Україна встановила свій основний закон, свою державність. Я дуже коротко тільки хочу згадати, що судді повинні бути незалежні, але незалежність не означає, що вони роблять, що хочуть. Судді є залежні від Конституції і законів України. І я хочу ствердити слідуюче. Ніхто не буде шанувати суддів, аж поки вони не будуть шанувати самі себе, щоб вони повинні діяти згідно з Конституцією і законами України. Це є дуже-дуже важливо. United States Court of Federal Claims now is open for sessions. Please be seated.
за мої роки в Клівленді, і я це маю в своїй книжці, що я видав, очевидно, моя історія досягнути недосяжну зірку. І я про це говорю. Українській громаді в США я служив у різних організаціях і на різних посадах. 1890-й. Це і ті перший рік чи перша дата, що ми знаємо про громаду, починає організовану громаду в Сполучених Штатах Америки. Ну і в 67-му році також є зорганізована світовий конгрес українців. Перша конвенція відбулася 1967 року, і я був на тій першій конвенції делегатом. Тепер є приблизно 65 чи 67 держав-членів цієї організації. Як дивимося, як громада тут дивиться щодо України? Що ми хотіли бачити і що ми би хотіли? Пам'ятати, хто ми є. Ви знаєте, до того часу, як не була проголошена незалежність України, ми були безбаченьки. Як ми говорили, що ми українці, ніхто не розумів того. О, то ви радянці, ви совєти. Має бути єдність. Не робімо тих помилок, що робили наші гетьмани колись давно. Треба бути об'єднаним. Треба зберігати державну мову. Державна мова є українська мова. Ми бажаємо бути, щоб Україна була членом Європейського Союзу, бути частиною Європейського Союзу, бо це і бути членом НАТО, бо безпека – це є безпека не тільки для України, але для цілої Європи. Ми в це віримо, я знаю, що забере час, але це має бути. І всі можемо сказати «Слава Україні!» І, власне, маємо в студії ще одну славну представницю української діаспори у США. З нами є Уляна Мазуркевич, голова громадського комітету Філадельфії. І ми почали наш форум з розмови про незалежність, допомогу діаспори у відновленні незалежності України. І знаємо, що ви особисто приїхали до України в 91-му році після проголошення незалежності і стежили за тим, як Україна готується до референдуму. Хочемо, аби поділилися своїми спогадами, наскільки українці прагнули цієї незалежності. Ви були в різних регіонах. Що вам запам'яталося найбільше? Емоція нації, де люди стали, і їм це єдине було, вони хотіли вийти з того Союзу. Що, я кажу, по селах ми їхали, по школах, по сільських радах. І з кожним, що ми говорили, кожний, хіба де-небудь був якийсь авантюрник, то кожен прагнув, мали досвід того Союзу і бачили, що референдум може їм здати те, що вони мріяли. І те, що ми в діаспорі мріяли і хотіли. Бо то є те, як я кажу, в нашій генетиці, то є наш ДНА. Ми були виховані з тим, що незалежна, самостійна Україна мусить бути. Так. А ви відчували, що ця підтримка настільки масова, що референдум не може бути неуспішним? О, до речі, ми бачимо зараз якраз ті кадри із фільму «Саме той час», так? Це ви фільмували? Ой, Боже мій, так! Чудово! Ви себе бачите? Ой, Боже мій! Оце по центру, мабуть, ви, так? Так! Ви спілкувалися в різних містах України. Слухайте, але ви не змінилися з того часу? О, я вам дякую. Так. А мене цікавить, ви побачили ту несамовиту підтримку ідеї незалежності України. Але в той же рік, в той самий місяць, коли Україна проголосила незалежність, президент США Джордж Буш виступав в Верховній Раді. Промова Чікен Кейв. Як ви доносили до американських урядовців те, що ситуація на місці виглядає кардинально інакшою? Це було дуже негідно, що він таке до неї сказав. І там взагалі не підтримували.
це були дуже ми остерегували, бо це було жахіття. Таке ж дурейство, таке казати. Власне, про цю реакцію я хотів спитати. Як ви доносили, що справа не так, як він бачить, абсолютно? Знаєте, що ми маємо дуже сильний, як то кажуть, лобі в Америці. І ми безупинно зустрічаємося з нашими конгресменами і сенаторами. І ми їм даємо найновіші інформації. І абсолютно вони таке саме бачили, що то був абсурд. І він і Буш потерпів, бо то був нонсенс. То було, то є щось недоповіння, що таке щось до нас сказати. І це все з ним лишиться. Chicken Kyiv. Буш і Chicken Kyiv. А як після того, вже коли Україна здобула незалежність, вони ж поміняли свою риторику абсолютно. І визнання незалежності. Так, абсолютно. Як вдалося от переконати, щоб вони все-таки зрозуміли, що Україна має з'явитися як незалежна держава? Знаєте, що, бо я кажу так, як ми кажемо, американська діаспора то має досить впливлава що до Конгресу. І ті всі наші виконодавці, вони з нами, ми з ними стичаємося. Як то скажуть, як вони балотуються, то ми їм даємо гроші на їх виграшку. То я особисто маю багато разів, я мала такі фандрейзери, як то називається, розумієте? Але і вони знали, що то є абсурд, то, що сталося, і вони знали, що мусять підтримати Україну. Вони всі є, всі. Одноголосно. Демократи і республікани сильно підтримують Україну, сильно. Але знаєте, що я хочу сказати щодо того фільму, що я показувала спілці письменників. Це чудове, я кажу, чудове місце. Я там пару разів була давно ще. Фільм, для глядачів пояснимо, про референдум, так? Так. Це є фільм про референдум, коли я зняла тому 30 років. Я приїхала з апаратом і разом з рухівцями ходила і фільмувала. Але чому я приїхала? Мій комітет оборони людських прав, Ukrainian Human Rights Committee, ми виготовили, шкода, що я не прав, такі жетони, де пише «I support the referendum, я за незалежну Україну». І дата 1 січня 1990. Грудня. Так, 1 грудня. І ми І як ми це виготовили, тому що рухові треба, народному рухові Україні, треба було фондів, ми це продавали і гроші передавали. І пару тижнів перед референдумом я вирішила поїхати за власні кошти, бо я то все за свої кошти роблю, поїхати на Україну і перевезти ті всі жетони і допомогти. Я поїхала. І кажу, і туди з рухівцями стичалися з Зачем і Горинем, бо то є батьки вашого народу, тут сучасної України. І ми туди роз'їжджали по тих селах. І я кажу, ті люди, котрі нас стичали. Я пам'ятаю такий день, дуже цікавий інцидент, як то кажуть. Я приїхала до села, і якраз міська рада засідала. В кожному селі то був прапор синьо-жовтий і червоно-синій. А ми раптом приїжджаємо до того села, і тільки майорить один кольор. І це є червоно-синій. І ми кажемо, як так? Вони кажуть, знаєте що? Засідає якраз сільська рада. Ану. Хоча на той час вже в Верховній Раді був синьо-жовтий. Бачите? А там, і це було дуже таке, як таке може бути? І ми входимо. І засідає. Інерція регіонів. І сідають, вони сидять, а я, сказати правду, я входжу і кажу, перепрошую вам, я вибачаю, що я би перервала ваше засідання. Але ви знаєте, це я приїхала з Америки, і я кажу, і ми приїхали допомогти референдуму. Я кажу, як так може бути, що у вас прапор на площі знаходиться тільки червоно-синий? А я кажу, а я тут маю синьо-жовтий. Ану, прошу, панове. І вони погоджувалися? Погодилися. І селяни мені сказали з сільської ради, ви знаєте що? Ви його голову застидали. І він каже, та певно, що так, як інакше. Так. Ну, десь треба було діяти і так. Дякуємо, пані Уляно, дуже такі милі спогади. Уляна Мазуркевич, голова громадського комітету Філадельфії, ділилася з нами спогадами про свою участь у підготовці референдуму за незалежність України. І дякую за те, що робите у діаспорі США.
Але також потужна діаспора і в інших країнах. І говоритимемо сьогодні, звичайно, не тільки про США, а взагалі про дуже багато країн з усіх континентів. Знаємо, що, наприклад, в Естонії проживає близько 27 тисяч українців. І перші переселенці прибули до Естонії в середині 19 століття. На сьогодні в країні діє близько 20 українських організацій і об'єднань. І маємо історію про Анатолія Латюка. Анатолія Лютюка, керівника Центру української культури у Талліні. Як він потрапив до Балтійської країни та як формувалась українська громада в Естонії, дивимося далі. В 70-ті роки в Радянському Союзі була така течія дисидентів, дисидентствуючих. Це люди, які художники, поети, там писателі. І практично головною метою у нас було втекти за кордон. Бо за кордоном дуже добре. І в кожному була така мрія. А сюди приїжджали люди, що Таллін на березі моря, значить, море тут вже недалеко, значить, можна втекти якось через саме. У 1988 році сформувалася українська громада Естонії. Тоді українці підтримали рух за відновлення незалежності обох країн. Ну, це плакат з 90-х років. Цим плакатом ми виходили на пікети в підтримку незалежності Естонії. Цей плакат був тут, коло Ріги, коли тут були мітинги. От, був на Ратушній площі і там коло каменя, де барикади стояли. І це було тоді зрозуміло, чому українці стоять. Що ми підтримуємо Естонію, тоді Україна буде самостійною. Ну, ми були все-таки рахувалися як окупанти, все рівно. От, що не, як ти не говори, що все рівно ми прийшли сюди в радянський час на чужу землю. І тут, що ми підтримали, були багато таких російських людей, які росіяни, які підтримали незалежність Естонії. На голос Америки, по-моєму, що вони передавали інформацію, що тисячі українців вийшли тут з прапорами. То для мене було смішно, я написав, що не займається дурницею, тому що я був там, в нас група художників, ще там якісь веселі люди були. А всі українці підтримували це Радянський Союз, інтеррух підтримували. Ну, така правда. От. Ну, зараз про це вже не говориться, то, знаєте, час міняється. Коли Росія окупувала Крим і частину Донбасу, Таллінський центр української культури став партнером Міністерства закордонних справ Естонії і надає гуманітарну допомогу Україні. Перший раз, коли я там попав під серйозний такий обстріл, наша тема – це ті люди, які живуть по лінії фронту. І один кореспондент мене питав, що пан Анатолій, що такий дуже патріотичний. І він питав, що пан Анатолій, от ви поїхали туди, і от якщо були під обстрілом, то певно, що от, ну, які у вас думки були? Ну, я не скажу, що перша думка була, якого хрена я туди поїхав. От, ну, таке по-людськи, не? Коли там осколки над тобою, ці дерева, гіляки падають коло тебе, ти бачиш, що це реальне желізо, яке зараз. От, і то... На такі інстинкти самозбереження, що для чого я сюди приїхав, чи це треба було. А на самом ділі це потрібно було і тому, що ми маємо бачити, куди ці гроші йдуть, і кому вони йдуть, і так далі, так далі. Що. Далі, коли ми вже почали допомагати Україні, їздити на Донбасі, тоді я робив цього в Вижниці, я коли вчився в Вижниці, художнє училище в Чернівецькій області. Зробив там цього коня. І з цим конем ми поїхали вже туди на схід. І практично по всій лінії фронту, зверху донизу ми об'їздили з ним. Такі як талісман. І цих ангелів – це діти на Донбасі. Зараз українські осередки діють по всій Естонії. В Талліні збудували українську греко-католицьку церкву, а Центр української культури тепер серед найвідоміших туристичних об'єктів столиці Естонії. Ну, я думаю, що все-таки більше українцям, але там зовсім цікаво, що в естонській мові є і сама, і кодума. І сама – це батьківщина, а
Кодума – це земля дому твого. Тоді все-таки, скажімо, і сама в мене Україна, а Кодума – це Естонія. Щоб Україна знала, що за кордоном є такі осередки, де зберігається первинна українська культура. Мрія така, щоб зараз зробити ці екологічні каплиці в Україні. От. Ну, це то, чим я займаюся. От, щоб люба людина, яка живе в Україні, щоб вона знала, що от є таке місце, де потрібно молитися за ту землю, на якій ти живеш. Ну і можемо дізнатися про діаспору іще в одній країні. Долучаємо ще одного гостя до нашого ефіру. Це Ростислав Сукенник, голова об'єднання українських організацій у Німеччині. Доброго дня вам! Доброго дня! Вітаю, студія! Пане Ростиславе, розкажіть, скільки українців сьогодні у Німеччині і як діаспора, як українці розвивалися там у 90-х, якраз от на зламі, за кілька років до проголошення незалежності України і у час, коли Україна проголосила незалежність? Ну, особисто я долучився до німецької громади вже після 2000-х років, але з розповідей відомо цікаві історії зв'язків українців або розвиток українців у Німеччині почався доволі давно. Відстоювання незалежності зразу після Другої світової війни разом із на той момент, що називалося Світовий конгрес вільних українців, відбувався таким чином, що збиралися громади, протестували, писали резолюції, зверталися до урядів, зверталися до Організації Об'єднаних Націй і в такий спосіб пробували привернути увагу до проблем, які були в Україні. Звичайно, перед самою незалежністю відчуття було таке, що щось відбувається таке, де можна допомогти щось змінити. Це були перші можливості вже кінець 80-х років, коли можна було поїхати в Україну, спробувати. Це було те, що можна вже було відвідати Україну і донести, що за кордоном є багато людей, які готові допомогти, допомогти знаннями, допомогти фінансово, допомогти родинам. Тому останні роки перед незалежністю це були роки, мабуть, інтенсивного інформаційної підтримки. Це була робота з закордонними урядами, де доносилася необхідність, що в принципі функціонував альтернативний уряд у вигнанні, який теж робив свої кроки, і Німеччина була цією частиною. Тобто вона не могла бути самою, але була частиною. Хоча Німеччина була такою в 40-х роках транзитною країною, з допомогою якої, в принципі, дуже багато наших іммігрантів попало саме в Канаду, Америку, Англію. Це от такі перші. Це от те, що, напевно, варто було сказати, бо разом з тим і організації, які на той момент існували, це ну, в Німеччині це було центральне представництво українців Німеччини. Це займалося суто політичною діяльністю, тобто от саме от цими подання протестів, подання звернень до урядів. Але поряд з тим існував Вільний університет, існували СУМ, спілка української молоді, існував Пласт, який готував дітей, людей, які переймалися цією, які пропагували культуру, які доносили до німецького суспільства ту частину, яка була на той момент дуже необхідною в підтримці. І, звичайно, мусила переконувати ту частину українців, які жили в Україні, які були, скажімо так, Радянським Союзом, ну, законсервовані, скажімо так, які втратили певне відчуття от оцієї української ідентичності. Дякуємо, пане Ростиславе. Ростислав Сукенник, голова об'єднання українських організацій у Німеччині, розповідав нам про діяльність діаспори у своїй країні. А пане Павле, от, наприклад, в Німеччині ті всі заходи, про які розповідав пан Ростислав, це вони здійснювалися діаспорою, яка проживала в Західній, а після, скажімо, об'єднання Німеччини –
треба було долучити, очевидно, ще українців, які могли проживати на території Східної Німеччини. Оцей процес злиття, він, очевидно, характерний не лише для Німеччини. От процеси об'єднання українців з різних регіонів, з різних, скажімо, в яких країнах є так своя специфіка? В великих країнах, де живе діаспора, є своя специфіка. Я дам найкращий приклад, що я знаю, це є Канада. Тобто є в Канаді були 4 хвилі, головних хвилів емігрантів. Ті, що приїхали в 1890-х роках, перша хвиля, друга, третя хвиля. Мої батьки були частина третьої хвилі, це було після Другої світової війни. А наскільки важко їм заходити спільну мову? Адже вони виїхали з різних країн, по суті. Україна в 19 столітті – це не Україна 20 століття. Ці, що агітували за приєднання українців після Другої світової війни, це були якраз ті, що виїхали після першої і другої хвилі. Тобто одна хвиля за другою опікувалися і заохочували. Бо були великі застереження. Після Другої світової війни мої батьки були біженці. Їх забрали німці на ферми працювати. Мої батьки ще були дуже маленькі. І їхні родичі працювали на німецьких фермах під час війни. Війна завершилася, вони стали біженцями. Вони просто сиділи в біженських таборах. І українці в Канаді, в Великобританії, в Сполучених Штатах активно працювали своїми урядами, щоб забезпечити, щоб вони могли дати їм можливість іммігрувати до тих країн. Тобто одна хвиля за другою підтримує. У Канаді це дуже цікаво, бо тепер по цілій у Канаді є і ці емігранти, що приїхали чи вже друге, третє, четверте покоління, працюють з тими, що недавно тому приїхали. І дуже тісно, гарно співпрацюють. І це оновлює нашу громаду, це освіжує з мовою. І я би сказав, дивлячись на провід нашого конгресу, є і всі покоління працюють разом. Так, ну є ще одна країна, в якій, очевидно, дуже непросто діяти українським громадам, це є Росія. Так, от здавалося б, що найтяжчі часи вже пережили, але насправді сьогодні в Росії, очевидно, українським громадам, мабуть, найтяжче, тому що в Росії проживає тільки за офіційним даними 2, а насправді від 8 і до 10 мільйонів українців. Перші українські поселення з'явилися там наприкінці 19 століття, і до 2014 року в Російській Федерації було зареєстровано близько 150 українських громад. Ну а з початком російської агресії частину громад закрили за проукраїнську позицію, ну а частина самоліквідувалася. І зараз залишилося всього-навсього трохи більше десятка громад. І як розвивається українська діаспора в Росії та як змінилася їхня діяльність з початком російсько-української війни у нашому наступному матеріалі? В Росії я опинився вже дуже давно, після закінчення Сумського вищого артилерійського командного училища, був направлений для служби, це з радянських часів, до Росії, і врешті-решт опинився в Омську. Я знайшов діаспору, знайшов цікаво через Челябинськ. Взагалі в Росії дуже багато проживає українців. Приблизно, по загальним таким оцінкам, 8-10 мільйонів. По даним, по офіційним даним, по тим даним, які є в статистиці, які навіть Путін наводив, це близько 2 мільйонів. Головне завдання – це збереження української культури, розвиток, мови, традицій і так далі. І цим ми займалися весь час. І ми проводили різноманітні заходи. В Омській області, по Росії ми їздили. Давали великий захід у 10-му році в Москві, в Національному культурному центрі України. Все це було пов'язано з культурою і з мовою. В 2012 році ми навіть створили там дві недільні школи. Підтримували, розвивали, залучали людей, і все було гаразд до моменту, коли почалася агресія Росії проти України. Або ти займаєш правдиву, юридично обґрунтовану точку зору, яка відповідає міжнародній норму закону, законодавства, або ти приймаєш точку зору Росії і Кремля. І, на жаль, багато українців і керівників прийняли точку зору Кремля, що ніякої агресії немає, що окупований Крим – це насправді Крим, який добровільно був приєднаний і так далі, і так далі. І хто займав іншу точку зору, проукраїнську, так би мовити, почався тиск різноманітний. Звільняли з роботи, радили нічим не займатися, проти порушували різноманітні адміністративні справи, порушували кримінальні справи за
точку зору, які люди висловлювали. Ну, світовий конгрес, по-перше, був поставлений так званий в 15-му році патріотичний стоп-лист, значить, як організація, яка може загрожувати національній безпеці Росії. І представляв інтереси, я надалі представляю, світовий конгрес у судах, я представляв по Росії. Всемирный конгресс украинцев поддерживает украинскую повстанческую армию и ее представителей. Скажите, пожалуйста, известно ли, на чьей стороне воявала украинская повстанческая армия в годы Великой Отечественной войны? Скажите, пожалуйста, у меня вопрос к вам, не совсем понятно. Эта организация запрещена на территории Российской Федерации или нет? Упала и пала в годы Великой Отечественной войны на стороне Украины против фашистских войск и против советских войск. Более того, Конгресс украинцев в своей деятельности на территории Российской Федерации осуществлял какую-то поддержку вот этой запрещенной на территории Российской Федерации организации? Никогда такого не было, подчеркиваю, нет и не будет. И был подготовлен позов, поданный до Тверского суда міста Москвы. И после того, как только я подготовил и подав цей позов, была порушена проти мене кримінальна справа, и ширмою была моя деятельность, экономическая деятельность, как арбитражного керуючого. Намалювали там певні цифри, що нібито я вкрав там гроші. Далі пройшли обшуки в стилі маски-шоу з автоматами, з касками, з окулярами, там бронежилетах і так далі, по чотирьом адресам в офісі там, і по домівкам. Вилучили всі документи, в тому числі, які не торкаються цієї кримінальної справи. На мене запитання, для чого вилучаєте, вони кажуть, все, що касається України, ми зараз все ізимаємо. Там, де залишились які заходи, то заходи, як правило, проводять проросійські українські організації. Тобто ця назва, організація має назву українська, але насправді вона російська. Розвиток української діаспори в Росії може бути при умові великої підтримки України і міжнародної спільноти. Якщо міжнародна спільнота, Україна як держава зверне увагу на утиски прав, громадянських людських прав українців Росії, і на це буде відповідна реакція там Організації Об'єднаних Націй, міжнародних інституцій, української держави, то я думаю, я навіть впевнений, що тиск і репресії проти українців, вони значно зменшаться. Отже, Павло Грот, президент Світового конгресу українців, зараз у нас в студії. Пане Павле, от скажіть, Світовий конгрес українців, діяльність його заборонена зараз у Росії. Знаємо, що Росія масово порушує права людини, як на території Росії, так і в окупованому Криму. Що Світовий конгрес українців робить для того, аби якось зрушувати ці питання, піднімати їх на міжнародній арені? Пані, на перше, ми мусимо зрозуміти, що це відбувається етноцид. Це йде просто етноцид, щоб повністю зліквідувати українців і в Росії, і в окупованих територіях Донбасу і Криму. І ми будемо, ми вже поставили позов до Європейського суду прав людини, і ми вже пройшли судовий процес у Росії. Ми, очевидно, не виграли цей судовий процес. Ви бачили на ефірі, що ми проводили цей судовий процес. І ми бачили, що дійсно є така серйозна протиукраїнська політика в Росії сьогодні, що ми вже такого не бачили. І це є серйозне порушення людських прав, які ми будемо висувати на міжнародній арені. Це серйозна репресія, там шкіл немає, не дозволяється української мови, навіть Шароварщини вже не дозволяють. Навіть Шароварщини, це взагалі. Взагалі, там скоро заборонять слово Україна. Залишить це тільки... до того насправді йде, і це виглядає жахливо. Так, просто. Це виглядає жахливо, але дякуємо за те, що не стоїте осторонь, реагуєте на ситуацію. Долучаємо до розмови представників з інших країн. Зараз з нами на зв'язку Ярослава Хротяні, голова Товариства української культури в Угорщині. Пані Ярославе, раді вас вітати в ефірі на форумі «Єднаємося Україною». Скажіть, будь ласка, коли відбувалася революція гідності, коли почалась окупація Росією Криму і східної частини України, в Угорщині відбувалися масові маніфестації, ваші громади брали участь у них. І розкажіть, будь ласка, як ви це робили, до чого ви закликали свій уряд, своєї країни?
Ну, я хочу сказати, що Угорщина підтримала Україну не тільки в 14-му році, а ще в 2004-му році під час помаранчевої революції. І саме найголовніше, що коли наша молодь в Києві вийшла на Майдан, і ми побачили побиття молодих наших дітей, наших братів, сестер, ми звернулися до угорського суспільства підтримати нас і донести до суспільства, до уряду, що Європа не може допустити, щоб в центрі Європи таке коїлося. І коли почався Майдан, я думаю, що це на нас найбільше вплинуло, що діялося на Майдані. Я як сьогодні пам'ятаю, я була в своєму офісі, коли почали розстрілювати наших хлопців на Майдані. І я дуже добре пам'ятаю, що ми відчували свою безпорадність, що робити. І поки ми думали, як організовуватися, на нас вийшли громадські організації, угорські громадські. А це, я хочу вам сказати, і ліберальні, і праві сили, тобто центристи, які до нас самі прийшли, до нашого офісу, і сказали, що ми вас підтримуємо. Ми відчували, що це не закінчиться тільки побиттям наших людей на Майдані, що буде ще друга частина оцеї російської агресії. Так і сталося. Тому ми почали виводити людей на вулиці Будапешту, на площу Блага Лоїза, потім на саму центральну вулицю Андраші. І можу вам признатися, що ви бачите ці серні маніфестації, тут половина угорців. Так, ми бачимо, якраз зараз ми бачимо на екранах ці кадри. Якщо можна ще коротко про сучасний стан українсько-угорських стосунків, він теж не є безпроблемним. У нас є різні погляди на питання шкільництва, на питання державної мови, навчання рідними мовами. Як над вирішенням цих країн працюють наші і угорські дипломати? Як ви долучаєтеся до цього процесу? Які аргументи знаходите? Ну, дивіться, ми є в 93-му році визнати, українці Угорщини визнати національною меншиною, 13 меншин. Українці Угорщини мають право мати свої школи на українській мові, чисто українською мовою. Та як нас невелика кількість, зараз працює 80 тисяч заробітчан. І я думаю, що пару років ми будемо мати свою школу, і ми працюємо над реєстрацією. Де би предмети викладалися повністю українською мовою, крім топ предметів історія, література і мова угорська. Виходячи з того, ми є посередником, ми будуємо місток між Угорщиною і Україною. Ми є за те, щоб угорці в Закарпатті знали українську мову, але щоб це проходило дуже нормально на ліберальних умовах. І хочу вам сказати, що ми працюємо на покращення цих відносин. Адже політики є сьогодні такі, завтра є такі, а ми як люди, угорці на Закарпатті, а ми тут українці залишаємося, наші діти залишаються. Ця народна дипломатія, вона має працювати. Повірте мені, що ваші політики, я про українські політики, вони кажуть, що деякі народні дипломати більше роблять, чим самі дипломати. Я ніколи не забуду зустріч з паном В'ячеславом Чорноловим. Ми його зводили з демократичним рухом Угорщини. І ті слова, які сказав мені тоді пан В'ячеслав, що Ярослава, ви працюйте над тим, щоб ці дві сусідні країни порозумілися і щоб ми як сусіди могли жити. Якщо це ви не зробите, то є та сила, яка захоче зіткнути Україну і Угорщину. А яка це сила, це не треба навіть так думати. Звичайно, дякуємо пані Ярославу. Ярослава Хротяні, голова Товариства української культури в Угорщині, розповідала про діяльність української громади. І хочемо зазначити, що в цей момент маємо попрощатися з глядачами телеканалу ЮА «Перший». І продовжуємо наш форум на телеканалі ЮА «Культура», ЮА «Крим» та у Фейсбуку на сторінках ЮА «Перший» та Світового конгресу українців. Тому
так, можете долучатися також і в соціальних мережах. Хто має можливість дивитися саме там, нагадую, що у нас в студії Павло Грот, це президент Світового конгресу українців. І скажіть, будь ласка, як сьогодні, на вашу думку, тоді зрозуміло, все було бурхливо, мали якось можливість впливати все-таки українські діаспоряни на політику. Як сьогодні, чи дослухаються до громадських організацій по всьому світу, які от просять, наприклад, як в Угорщині, так, хочуть впливати на якісь процеси? Чи є зворотній зв'язок від політиків і урядів інших країн? Я би навіть сказав, чи є ефективною народна дипломатія, це пані Уляна Ярослава сказала, сьогодні? Буває і далі діє. Найголовніше зрозуміти, що наші діаспори стараються знайти співрозуміння з урядом, щоб вони зрозуміли, хто це є Україна, хто це є українці. В кожній країні є і має свої нюанси, як, наприклад, працюючись в є українська громада невеличка в Індії. І вони працюють, щоб переконати не що Росія погана, бо там є проросійська політика, але що Україна і українці є добрі. І це є спосіб, що ми працюємо з тими урядами, і треба делікатно до кожного. Залежить, яка громада є зріла. І ми дуже працюємо з нашими громадами по світі, щоб вони ставали більш впливово, більш політично активні. Це дуже важливо, бо політика і локальна. Політики підслуховуються своїх виборців. Тому важливо, щоб українці, які живуть поза межами України, щоб вони стали, як громадяни, щоб вони стали політично активні, щоб вони висували свої думки. Бо це найбільша наша зброя, щоб підтримати нашу коаліцію міжнародної підтримки для України. І зокрема, протистояти російській пропаганді, тому що тут є дуже багато роботи. І ми хочемо розпитати про це, як діаспора в різних країнах світу протистоїть цій російській пропаганді, як бореться з фейками і доносить правду про Україну. З нами на зв'язку є Павло Садоха, регіональний віце-президент СКУ у Південній та Західній Європі. Пане Павле, він з нами на зв'язку з Португалії. З якого ви міста зараз включаєтеся? Скажіть нам, будь ласка. Зараз я включаюся з Каштело Бранко, це на півночі Португалії, але я мешкаю у Лісабоні. Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви дуже багато докладаєте зусиль, аби протистояти російській пропаганді, розвінчувати російські фейки про ситуацію в Україні, зокрема, про російсько-українську війну. Можна детальніше про це розповісти і не лише про Португалію, тому що ви є віце-президентом всього регіону? Ну, власне, завдяки тому, що ми є об'єднані у рамках Світового конгресу українців, у рамках Європейського конгресу українців, ми маємо ефективний спосіб реагувати, аналізувати і бачити, яка є ситуація у світі, як діє російська пропаганда, як діє програма «Руський мір», яка є також спрямована на українські громади за кордоном фактично. І тому нам вдається локалізовувати ті такі спроби Росії на такому інформативному рівні, протидіяти, вести агітаційну боротьбу проти України. Пане Павле, а може ви якісь приклади конкретно назвете, що відбувалося, зокрема, де Росія зманіпулювала? Так. Власне, зокрема, наприклад, минулого року ми спостерігали, щоб вийшла низка статей у провідних виданнях Європи щодо того, під такою назвою вона всюди проходила, що ніби Україна стала новим світовим майданчиком для тренування терористів, світового тероризму у світі. Очевидно, що ми відреагували відразу через адвокатів, які працюють з нашими асоціаціями, чи просто громади писали листи у ті газети і добивалися того, щоб ті статті були спростовані. І таким чином ми говорили також, мали можливість сказати також про ту ситуацію, яка відбувається на фронті України. Це зараз відбувається, колись це відбувалося локально, але зараз, я кажу, через те, що ми є об'єднані у надбудову таку, як Світовий конгрес українцям, нам вдається це локалізовувати і показувати, що це відбувається не тільки в якійсь локальній країні,
а що це є якась така тенденція, яка поширюється по цілому світі щодо України. Пане Павле, минулого року дуже гучний був процес, який завершився переможно для нацгвардійця Національної гвардії України Віталія Марківа. Він відбувався в Італії. Яким чином долучилася українська діаспора? Адже там фейків не бракувало. Це те, про що ви говорите. Дуже показовий випадок. Якщо можна, дуже коротко про цей процес. Власне, з самого початку наші українські структури в Італії долучилися до захисту, до інформаційного захисту Віталія Марківа, і вся діаспора у цілому світі долучилася до акцій, які проходили не один рік, але протягом всього того процесу, коли ми, наприклад, збиралися під посольствами Італії у кожній з наших країн і передавали листи, звернення, казати, що розберіться з тою ситуацією. Ми вважаємо, що це несправедливо, що Віталій Марків є засуджений, адже він поїхав захищати свою Україну, а не нашу батьківщину від агресора, а не вбивати журналістів і таке інше. Тобто, я вважаю, що велику частину у цьому, що Віталій Марків був звільнений, також відіграла українська діаспора, очевидно, найбільше в Італії, адже наші італійські друзі на кожне засідання вони їздили по 300, по 400, по 600 кілометрів зі всієї Італії, збиралися там, щоб бути присутніми на судових засіданнях і своєю присутністю, своєю позицією показати, що ми не згідні з тим, що Віталій Марків міг когось збити, а не був там тільки для того, щоб захищати свою батьківщину. Дякуємо. Павло Садоха, регіональний віце-президент СКУ у Південній та Західній Європі. Ну і знаємо, що насправді боротьба українців за своє по-різному може відбуватися. Це і культурна дипломатія в тому числі. І розвивати власну справу в інших країнах, до яких долучати також українців. І маємо таку історію з зовсім вже іншого континенту, але перед тим трошечки розкажемо більше про діаспору там. За переписом 2016 року в Австралії проживало 48 тисяч українців або людей українського походження. І перші прибули після Другої світової війни у 48-49 роках. Союз українських організацій Австралії – це громадська спілка, яка зараз об'єднує 23 організації і громади, а також церкви. Ну і ось ще одна цікава історія, власне, про українців в Австралії. Він викладач в Австралійському університеті. Вона працює над застосунками для мобільних телефонів. Історії українського подружжя, яке понад 10 років живе в Австралії, дивіться далі. Привіт, мене звати Антон, я живу в Австралії, зараз ми знаходимося в самому центрі Сіднею. Я ніколи не планував тут опинитися, але так склалося, що в 2000 році весь світ був стурбований проблемою комп'ютерів, всі боялися, що комп'ютери в усьому світі поламаються, і дуже потрібні були програмісти. Мені дуже хотілося подивитись світ, і я переїхав в Австралію. В Австралії я захистив дисертацію і займався наукою, а потім став викладати. Зараз я викладаю програмування і розробку комп'ютерних ігор. Одного разу я йшов по університету і побачив групу студентів комп'ютерного факультету, які дуже голосно розмовляли про те, що вони ненавидять програмувати. Мене це дуже сильно збентежило, я не розумів, як це можливо. Ми розробили програму і комп'ютерну систему для викладання програмування. І за цю методику я отримав приз національний, австралійський викладач року 2015 року. І потім мене було номіновано на міжнародного викладача року, і я також виграв. Привіт, мене звати Оля. Я приїхала в Австралію в 2005 році. За освітою я економіст, я навчалась в Україні, потім продовжила своє навчання в Німеччині і переїхала в Австралію. Тут я почала працювати за фахом, але десь через 10 років мені стало трошки нудно і захотілося чогось більш креативного і цікавого. Тому ми з чоловіком заснували свою компанію Arton Lab. Ми займаємось середовізуалізацією, розробкою віртуальної реальності та розробкою мобільних додатків. Більшість наших проєктів віртуальної реальності пов'язані з медициною. Це різного роду тренувальні програми для лікарів. Також ми займаємося архітектурною 3D-візуалізацією. І нещодавно навіть виграли державний тендер на візуалізацію шкіл.
Дуже багато людей в Україні думають, що ті українці, які поїхали з України і живуть там десь, вони про Україну забувають і, в принципі, не мають цікавитися і впливати на події. Але я зовсім іншої думки. Коли ти їдеш з України, тобі болить, тобі хочеться назад, і тобі хочеться чимось допомагати. Я, насправді, цікавлюсь політикою в Україні набагато більше, коли я не в Україні. Як приклад, під час Революції Гідності ми організовували протести по всій Австралії і збирали гроші, і намагалися допомагати. Путін out of Ukraine! Путін out of Kremlin! І, в принципі, закордонні українці, що важливо, можуть інколи зробити набагато більше, ніж люди в Україні. Бо ми можемо напряму спілкуватися з місцевими політиками. На долю України впливають не тільки люди в Україні, але за її межами, і політики також. Десь більше 2 років тому я вирішила присвятити свій час також волонтерству і стала членом комітету Ukraine Crisis Appeal. Це колаборація Союзу українських організацій Австралії, Caritas Україна та Rotary Australia. Основною метою цього фонду є допомога українським ветеранам та їх родинам. І за 5 років цей фонд зібрав більше 400 тисяч доларів. Вони пішли на низку різних проєктів. Це і реабілітація, і лікування наших ветеранів, включаючи лікування від алкогольної залежності. Це надання медичного обладнання у лікарні, в військових зонах. Це обладнання або ремонт помешкань наших ветеранів. Також перекваліфікація для успішного подальшого працевлаштування. І останній наш проєкт – це навчальний курс для ерготерапевтів в Україні. Дуже хочу повернутися в Україну. Я зовсім не виключаю цієї можливості. Я, в принципі, активно працюю над тим, щоб в Україну повернутися. Ми з дружиною відкрили компанію і, в принципі, намагаємося наймати тільки українців. І намагаємося зробити так, щоб ми в цій компанії могли працювати в Україні, а не тільки в Австралії. Пане Павле, от про власні справи в інших країнах. Наскільки легко українцям вдається відкривати там свої бізнеси? І от що цікаво, оці от об'єднання між собою українців, наскільки вони допомагають, щоб, по-перше, і створити бізнес, і залучати туди українців? Так, як герой сюжету сказав, що ми намагаємося залучати своїх. Це таке, що є, я би сказав, 2 такі різні перспективи. Одне – це є об'єднання професіоналістів і підприємців, що вони один другу підтримують, допомагають один другому виростати чи в одній фірмі, чи в банку великому, формують менторські програми для українських студентів, для української молоді. Вони також і працюють, щоб на підприємницькому рівні, щоб один другому допомагати, обмін інформації, обмін думки, підтримувати один другого. Це дуже допомагає, щоб створити мережу впливових українців і заможних українців, які допомагають у розвитку діаспори. Другий – це є торгівельні палати. Є торгівельні палати, скажімо, Канадська Українська Торгова Палата, яка займається, заохочує, щоб і бізнес діаспори, і, скажімо, канадський бізнес чи американський бізнес розвивався в Україну. Вони розказують, які є можливості, і заохочують інвестиції в Україні. Тобто є якби дві. Одне, що працює з громадами, а друге, що заохочує інвестиції в Україні. Пане Павле, а скажімо, останнім часом є, останні, можливо, 2 десятиліття, посилений потік українських економічних мігрантів, які не можуть забезпечити гідний рівень життя своїм родинам, їдуть на заробітки до Польщі, до Західної Європи, до різних країн. Чи маєте ви в межах СКУ якісь такі програми підтримки і залучення цих новоприбулих людей до роботи своїх громад? У нас є структура, називається Світова Суспільна Служба. І ця мережа громадських організацій фокусують виключно на підтримку тих нових іммігрантів. Є різні програми. Є програми, що приїжджають, допомагають там знайти меблі, помешкання, як отримати водійські права, навіть перекладають ці буклети, як вчитися в українську мову, щоб їм допомогти.
Але також є під час пандемії було дуже складно, де було багато трудових іммігрантів, які не мали соціального забезпечення. І Святий Конгрес Українців, наші мережі раптово долучилися до підтримки. Ми працювали дуже тісно з посольствами, щоб знаходити тих людей. Вони часто звертаються до посольства, посольства не мають можливості, зразу громада долучується і їм допомагає в соціальному забезпеченні. Це посольство таке місточок з вами виходить, так? Часто стає? Ну, посольство стає цей центр, де всі знають емігранти, де є посольство. Тобто вони дуже часто там перші звертаються, і тоді з посольством ми працюємо, щоб допомогти тими новими емігрантами. І не тільки допомагати соціальним, а тоді роботу знайти, заангажувати їх в громадське життя, і щоб вони дійсно могли проявляти своє «я». Так. Ну і ми вже згадували сьогодні такий термін, як культурна дипломатія. І маємо дуже чудовий приклад культурної дипломатії з Бразилії. Новий континент, але спочатку кілька слів про українську громаду. У Бразилії проживає близько 600 тисяч бразильців українського походження. Початок еміграції – 1891 рік. На сьогодні діє 240 українських церков, 50 організацій, провідна з них – Українсько-бразильська центральна репрезентація. І Гуто Пашко – це бразильський кінорежисер українського походження, і його рідня з Галичини емігрувала до Бразилії більше 100 років тому. І зараз чоловік знімає стрічки про український народ і українську громаду. Ми тепер на колонія, де я народився, називається колонія Кеймадас, на район Prudentópolis, estado do Paraná, o Brasil. Я народився тут, я перший син, старший, маю 10 братів. І ми, як були дитини, у хаті, нам говорили українською мовою. Тут є школа, де я був, як дитина, то моя перша школа. Але коли я був на школі, то було тяжке, бо я не розумів ніц. На той час, бо я не знав мову португальську. І на той час я не любив бути українець, бо там то було тяжке. Нині кажуть булінг. І один день я плакав, і одна професорка, учителька, мене здибала. І хотіла знати, що сталося. Чому ти плакаєш? Туди я казав, я плакаю, бо я не розумію ніц на школу. Шиб'ють з мене, і я не знаю, що робити, бо читаю, але не розумію, що читаю. Вона сказала для мене, що я буду тебе допомагала. Та робота, що вона зробила з мене, була так велика зі школи. Ми поїхали на театр. Я ніколи був на театрі, я не знав, що театр. На той день сталося, на думку мою, я хочу робити, що вони роблять. І я не продюсер, кінорежисер, за того. Та той день народився моя професія. Та той день. Та я учителька, що зробила Гуто Пашко режисер. Моя праця, я маю тут один студію в Бразилі. Я вже зробив 53 чи 54 фільми або серіали. І теж зробив 5 фільмів, що кажуть за нашу історію, з українською громадою тут у Бразилі, з нашою культурою. Перший фільм, що я зробив за нашу історію, то тут ми кажемо «Made in Ukraine». Думаю, що на українську мову буде як-то зроблено на Україну. Я мав 28 років, коли я зробив той фільм. Хотів поставити тут у Бразилі, як то є наша історія. Ми маємо тут у Бразилі 3 еміграції до Бразилі. Моя родина приїхала на першу еміграцію, вже 125 років, що вони приїхали. І теж як ми тримаємо ще 130 років по тому нашу культуру, наша історія тут у Бразилі, наша мова. Чому я роблю той фільм з нашої історії, з нашої громади? Бо то моя історія. То за нас. Ми не можемо забути нашу історію. То не є за гроші, бо той фільм не дають гроші. Але то за мене, за мою історію. Тут наша церква, на село, де я народився.
ще неділю вони мають тут службу Божу. І тут ще на українську мову ще моляться. Ми маємо тут на наш район, у Прудентополіс, 35 церкви українські. Та є наше місто, тут у Бразилії кажуть, що вона наша мала Україна. І ми маємо нині тут 52 тисячі людей і 75% українців. Тут маємо фольклор, асамблі, музей, де є наша історія. Ми тут на місто Курічіба, де я живу, тут ми маємо наш меморіал, український меморіал. Називається Шатей Михаїл. Ми на той рік тут у Бразилії маємо 130 років з імміграції української до Бразилії. На нашу місто тут Курічіба ми маємо 100 тисяч українських людей з нашої громади тут. Добрий день! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава, ні? Добре! А ти як ідем косак? А, хочу бути. Хочу бути косак? То наші косахи українські тут на місто Курічіба. То наші люди тут вони мають магазин. Тут на меморіал є багато туристів з Бразилії, з інших країн теж. І вони тут купують подарунок, ні? Наші люди, наша громада тут. Так, я все кажу. Ми народилися в Бразилії, ні? Але наша душа Україна. Так. Все буде. Наша кров. Наша кров. Наша кров теж Україна. І все буде. Не? Все буде. Не? То так. Так гімну говорить. В козацькому роду не мати любові. Не, нема перебуду. Слава Україні! Героям слава! Да. Я все кажу, дякую. Дякую, що я українець. Бо я українець і я бразилян. Я бразилян, але моя душа Україна. До роботи другого форуму світового конгресу українців «Єднаємося України» долучається новий гість. Знайомтеся, Антон Ващук, координатор програми економічного лідерства Міжнародного фонду. Пане Антоне, дуже раді, що ви долучилися до роботи форуму. І в мене таке запитання. Ми тут напередодні в першу годину ефіру говорили про те, що багато українців виїздять на Захід, аби працювати, аби там жити. У вас, ваш випадок – навпаки, ви з Канади, з Торонто успішного переїхали до України, аби вести свій бізнес тут. Вам захотілося адреналіну, чи покликала земля предків, чи це просто бізнес? Знаєте, я думаю, є кілька причин, чому все це так відбулося. І це все починається від дитинства, коли я вперше в Україну приїхав у 2004 році. Ну, там мої очі зовсім відкрилися. У листопаді, може? Ні-ні-ні. Чуть перед тим. І я тоді зрозумів, що це Україна. Бо, знаєш, в діаспорі ми вчимося про Україну, знаєш, географію, мову, все чути таке. Чути одне, а побачити на власні очі, звичайно, це так, зовсім. Звісно. Ні, я пам'ятаю такі підручники, колись було підручники української мови, там такий текст про Україну. В Україні село, у селі Багно, у Багні жаба. Ну, звичайно, яке уявлення може бути про Україну, якщо, ну, зокрема, не всі такі були, так, але були такі випадки. Ну, я ще був досить молодий, я мав таке досить добре враження. Але я тоді повернувся у 2011 році. Я ж був більш свідомий і бачив зовсім інакшу Україну, ніж я бачив ну, 7 років перед тим. І тоді я знову повернувся у 2015 році, бо мені родич сказав, що тут країна можливостей. І справді треба знову повернутися як свідома людина, що це розкрите для себе. А ваш досвід? Революції так. Гідності, тоді було величезне підвищення. А ваш досвід це підтверджує, що це Україна – країна можливості? Так, звісно. Так? Я вже тут дуже багато людей зустрів, що справді щось створили з нуля. І ну, це дає приклад для всіх, що щось таке є можливе. Ну, тут, звісно, умови чуть важче, ніж в Канаді, але можливості точно. А, ну, це до питання про адреналін, ну, звичайно. Так. І як вам Ukrainian way of doing business, як кажуть це англійською, український спосіб вести бізнес? Від того, що я зрозумів, тут дуже важливо знайти правильних партнерів.
Ну, це значить, що... Це правда. Ну, так, це правда. Треба зробити, як це, due diligence дуже чітко, раз, два, три рази, перед тим, що справді починається і з ким співпрацювати. А співпраця з бюрократами, скажімо, з урядовими інституціями, дуже багато є нарікань на те, що вимагають хабарі. Я з таким не раз не доткнувся в останніх 6 років. Вже 6 років ви вже тут, а може плануєте залишитися назавжди, ні? Я знаю, я думаю, це постійне питання, що я до себе ставлю, і з кожним роком це стає важче і важче відповісти. То побачимо. Тобто важче ви схиляєтеся більше до того, щоб залишитися? Так. Є такий проміжний варіант – стати людиною світу, мати паспорти різних країн. От, власне, дуже багато, дуже часто заводять мову про подвійне громадянство для представників української діаспори. Я хотів би почути ваше ставлення. Ви за такий крок української влади, щоб запровадити, дати українське громадянство людям українського походження? Я думаю, що це би, напевно, як це спрощило багато процесів, що тут зараз відбувається в Україні. Бо я знаю, що як це зайти на працевлаштування в Україні зараз, дуже важко для будь-кого міжнародного. А із таким процесом, може, це би приваблювало більше українців, що є поза кордоном, повернутися і щось більш активно тут робити. А ви ж очевидно спілкувалися, ще хвильку, ви ж очевидно спілкувалися так само з українцями за кордоном, розповідали їм, як тут вести бізнес, можливо, заохочували теж приїхати. І от запровадження, ну, як мінімум, подвійного та або множинного громадянства, на вашу думку, приманило б їх сюди, допомогло б залучити інвестиції, залучити людей, повернути людей сюди? Я думаю, якби процес став дуже простим, то це би лише було на плюс і би допомогло. Але я не думаю, що це ключова, знаєш, ключовий аргумент, що я вже отримав подвійне і повертаюся. Так, а тим не менше, Світовий конгрес українців піднімає це питання на конгресах, які ви проводили раніше, і от власне ставлення конгресу, Світового конгресу українців до цього питання, пане Павле. Так, наша офіційна політика – це є… просування питання подвійного громадянства. Тобто ми закликаємо Верховну Раду, щоб прийняти закон про подвійне чи множинне громадянство. Ми передали наші пропозиції, наш законопроєкт, який ми пропонували. Очевидно, є багато складностей, зокрема, найбільші складність – це безпекові, але ми знайшли способи знайти безпекові запобіжники, щоб не створювати агресора внутрі, тобто не дозволяти Росії та можливо, іншими, щоб не отримати подвійне громадянство. А це дуже важливо, як ми бачили у наших ефірах, скільки українців, які виїхали і хочуть повернутися, які мають досвід, які мають знання, готові повернутися. І також треба дивитися на країн наших сусідів, в Східній Європі, Прибалтиці, де вони відкритими руками запрошували, давали громадянство своїй діаспорі і просили, щоб вони приїхали і помогли розбудувати цю їхню державу. І ми це саме закликаємо в Україні. Але зараз українці в діаспорі мають статус закордонного українця. Чи все ж таки він дає дуже мало можливостей? Мало можливостей. І знову, це якби нижчий клас, навіть не громадяна. Щоб бути повноцінним громадянином, відчутися тут вдома, це має бути право і голосу, право державної служби, право брати участь в кожному аспекті українського життя. Бо ми один український народ. А от ще коротко, коли ви говорите про це з українськими можновладцями, з політиками, з представниками уряду, яка реакція там і наскільки можливо, що невдовзі зміниться політика щодо цього? Декотрі це радо вітають. Декотрі політики, ми якраз приїхали з місією, щоб зустрічатися з всіма фракціями, з комісіями, з державними чинниками, щоб вони зрозуміли, чому це є важливо. І стараємося їх переконати. Я знаю, що президент Зеленський заявив офіційно, що він це підтримує. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба це озвучив публічно, що підтримує. І ми стараємося працювати з усіма політичними силами, що зрозуміли позитив і щоб ми могли забезпечити правильні безпекові запобіжники у цьому законі. Зрозуміло, що процес іде, будемо сподіватися на вирішення цього питання, і якщо питання вирішиться позитивно, будете брати українське громадянство? Звісно. Дякуємо. Дякуємо вам, Антон Ващук, що прийшли, долучилися до нашого ефіру. Антон Ващук, координатор програми економічного лідерства Міжнародного фонду, був в цій частині нашої студії. Дякуємо. І ми переходимо на інший континент, до Африки.
Сьогодні у Південній Африці близько 6 тисяч українців. Більшість переїхали до ПАР після 1992 року. З початком російської агресії проти України місцева діаспора організувала протести біля російських дипломатичних установ. А у 2017 році у Південній Африці зареєстрували і першу громадську організацію – Українська асоціація УПАР. Ну і американська українка Сюзанна Гумен, родом із Хартфорду, що в Сполучених Штатах. Зараз вона живе у Кейптауні, в Південній Африці. Тож чому називає себе українкою і як розвивається українська діаспора в Африці? Давайте зараз подивимось. Любов до української культури перейшла мені від батька, який родом із Тернополя. Та мами, яка родом із Крутиби, що у Бразилії. Але її обидва батьки були родом зі Львова. У Хартфорді, штат Коннектикут, є українська католицька церква Святого Михаїла, до якої ми ходили. Я також ходила до української школи з 5 чи 6 років, закінчила 11 класів. Та була членкиною спілки української молоді, також з найменших років. Моє серце було завжди близьке до України. Вдома ми говорили лише рідною мовою, оскільки тато та мама говорили українською. Вони казали: «Не говоріть англійською, вдома ми спілкуємось лише українською». У 2012-му ми переїхали до Південної Африки. Мій чоловік родом звідси, тому ми вирішили переїхати сюди з Бостону. Спочатку жили в Дурбані, а у 2016-му переїхали до Кейптауну. У 2017-му я відчула, що дуже скучила за українською культурою, за родиною, друзями, що лишились у США. Поділилася цим з кількома друзями, і вони потім знайшли в інтернеті, що і в Кейптауні є українці. Знайшли сторінку на Фейсбуці. Українська асоціація у Південній Африці організовувала неймовірні українські фестивалі. Три з них пройшли нещодавно. Один присвячений українським танцям, інший – українським поетам. Ми розповідали про українську культуру, страви та навчали, як ліпити вареники. У нас були столи з продуктами. Люди приходили і прямо на місці їх робили разом. А потім несли додому і вже там варили та їли. Ми також навчали, як розмальовувати писанки. Таким чином ми хотіли представити українське мистецтво, танці, вишиванки. У нас було два бандуристи. Це був неймовірний, повний веселощів день української культури. Я була дуже рада бути частиною цього і допомогти організовувати фестиваль. Не шукай вечорами, ти мене хвіла, тільки ти побій. Ми також підтримуємо українських військових, не тільки ветеранів, а й тих, хто досі захищає кордони України. Моє життя поки не привело мене в Україну, але я, звичайно, сподіваюся, що колись все ж таки туди поїду. Я відчуваю близькість до України, попри те, що я ніколи там не була. Я називаю себе українською американкою, тому що я відчуваю себе більше українкою, аніж американкою. Я була дуже рада, коли дізналася, що у Південній Африці є українська школа, яку заснували у 2016 році. Одразу привела туди всіх своїх трьох дітей. Для того, щоб вони почали, а дехто продовжив, вивчати більше про українську культуру, історію, географію та мову. Я рада, що мої діти можуть навчитися українську культуру навіть в Африці. Ну, а як українську культуру розвивали у Туреччині, можемо розпитати у наших наступних гостей. До нашого ефіру долучається Віта Михайлова, це голова громадської організації «Українська родина» в Анталії, а також Катерина Самойлюк, це заступниця її. Вітаємо вас!
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, знаємо, що 10 років тому ще дуже активно, звичайно, там розвивалися російські громадські організації. Як тоді було створювати 10 років тому українську громаду, українські громадські організації? Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід. Щирі вітання з Туреччини. Знаєте, да, нелегко було створювати, тому що ви знаєте, що більше людей завжди любили, люблять, ну і зараз дуже багато людей, які люблять російську мову, тому це було не так легко, і люди, які приходили до нас, вони завжди розмовляли російською мовою, завжди. Но 12 років назад ми відкрили нашу українську родину, і ми разом з моїми співвітчизниками, разом з моїми друзями, ми стараємося давати нашим діткам, нашим людям, стараємося їх більше приучати до української мови, до української культури, до української історії. І так ми в 2017 році ми відкрили українську школу, яка вже 5 років дійсна. І при цій школі ми проводимо українську літературу, мову, народознавство, українськознавство, художні творчості даємо нашим дітям. Якщо хочете, можемо сказати. Таке специфіка Туреччини в тому, що це не християнська країна, мусульманська, і очевидно багатьом українкам чи українцям, які туди переїжджають на постійне місце проживання, нелегко адаптуватися. Які з цим можуть виникати проблеми? Як ви допомагаєте їх вирішувати? Ну, ви знаєте, сказати, що тут дуже багато проблем є, тому що мусульманство, я б не сказала, тому що Туреччина – це не та країна, яка запрещає там якусь культуру чи мову. Чи... Вони нам завжди допомагають. Ми співпрацюємо дуже з багатьма громадами турецькими. Ми співпрацюємо з мерією, з валіліком, з губернаторством Туреччини. О, нам дуже, дуже багато допомагають наші українці. Тому сказати, що там якісь на рівні Туреччини у нас якісь проблеми, я б не хотіла це сказати. Тому пані Катерини запитання, або можливо і разом відповісте. Скажіть, будь ласка, от після 2014-го знаємо, що дуже багато кримських татар поїхало до Туреччини. Чи є якась співпраця з кримськими татарами, з організацією їхньою між вашими громадськими організаціями? Ви знаєте, да, ми з 2000, навіть до 2014 року ми співпрацювали з татарськими громадами. Це була татарська громада, яка відкрита у нас недалеко в другому місті, але ми з ними співпрацювали. В 2014 році ми завжди з ними виходили на мітинги, на дні прапора татарського, разом проводили свята. Ну, це татари, які проживають на території Туреччини вже дуже великий час. Татари, які приїхали з окупованої землі, можемо просто підкреслити, що вони зазвичай не приймають ніякої участі. Вони не приймають участь, да, тому що там пресингів, людей залишилися родини, сім'ї, ви розумієте, що це не завжди їм зручно. Не всі можуть. Безпекові перестороги. Пані Катерино, я хотів вас ще розпитати. Ми знаємо, що ви проводите чимало фестивалів, зокрема дитячих фестивалів. Розкажіть трошки про них. Так, ми хотіли ще розказати про заходи, які ми проводили разом з посольством України в Туреччині. І якраз от один із них підходить під цю категорію. Це театралізована програма «До Дня Святого Миколая», яку ми проводили щорічно. На жаль, вона не була лише минулого і позаминулого року. І зазвичай цей захід був дуже величний. Ми збирали більше 200 діточок за раз, і вони всі приходили з родинами. І це був справжній такий вечір святкового настрою. Останній захід тривав аж 3 години поспіль. І у залі відбувся концерт за участі казкових персонажів і учнів нашої української суботньої школи, про яку вже зазначала пані Віта, і творчих колективів, які займаються на території школи, на території громади, тобто у будівлі спілки. Також ми робили у фоє є благодійний ярмарок, і кошти, які ми зібрали громадою, було придбано ліки для нашої співвітчизниці, яка є онкопацієнткою місцевої лікарні.
Тобто програми ми проводимо різноманітні. Якщо можна, ще два слова про те, що в нас є таборовий проєкт «Творча майстерня». На жаль, зараз він теж призупинений, але ми сподіваємося, що він відновить свою діяльність. Зрозуміло. Дякуємо. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру в таких вишиванках, вечерівні просто, ще й з косою. Дуже гарно. Віта Михайло, вам голова громадського об'єднання «Українська родина» в Анталії, це Туреччина, і Катерина Самойлюк, заступниця голови. От почули ми, дуже багато через ковід призупинилося якихось таких активностей. Як повпливав, ну, взагалі ковід на всі ці конгрес, заходи? Навіть конгрес минулого року був лише онлайн. Так. Ну, я думаю, це навчили і дали нам нові можливості. І наша діаспора, наші громади, ми всюди розпорошені по світі. І це нас і зближило до великої міри. Це нас навчило, як вживати нові методики співпраці. І це нас допомогло бути навіть і більш ефективними. І ми тепер краще мають мережі і зв'язки. То вже не треба так далеко їхати і гроші витрачати. Це можемо легше і швидше об'єднати цей наш український світ. Так, і от, власне, про новий досвід поговоримо на прикладі громади в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там проживає близько 15 тисяч українців. Перші емігранти почали приїжджати туди у 80-х роках минулого століття, але на сьогодні жодної офіційно зареєстрованої організації чи об'єднання українців там немає. Проте на громадських засадах діє молода і динамічна українська громада в Об'єднаних Арабських Еміратах. Більшість українців приїздить туди на роботу і через кілька років повертається назад додому. Втім, дехто і залишається там жити назавжди. Тож, як живуть українці в Абу-Дабі, розповідає координатор місцевої громади Євгеній Семенов. Привіт! Мене звуть Євгеній Семенов, я проживаю в Еміратах з 2013 року. І зараз розповім про українську громаду. Зовсім трішки. Ходімо. Місцева особливість. А реєструвати неприбуткові організації можуть лише громадяни країни. Тому українська громада, на жаль, не може діяти як офіційна організація. Тому що ми робимо? Ми гуртуємося для того, щоб підтримувати одні одних, підтримувати Україну і українців і максимально ефективно виконувати роль народних дипломатів, якими стає кожен, хто перебуває за кордоном. Наразі найефективнішою платформою для взаємодії громади є Facebook. Тут люди можуть запропонувати ідеї, попросити допомоги чи поділитися корисною інформацією. Українців, які проживають в ОАЕ, складно назвати діаспорою. Адже більшість людей після декількох років резидентства тут переважно їдуть і зазвичай повертаються до України, приносячи туди свій здобутий міжнародний досвід. Втім, є й винятки. Дехто з українців проживають в Еміратах майже 40 років. Уявляєте? А хтось взагалі був народжений і прожив тут все своє життя. Доброго ранку. Доброго ранку. Скільки ви років живете в Еміратах? 8 років. Старша донечка доросла до того, що висловила бажання ходити в українську школу. Одне діло, коли вдома розповідаєш дитині про Україну і традиції і так далі. А зовсім інше, коли вона це вчить в компанії таких самих дітей, як сама. Зараз в Абу-Дабі зберігати коріння і навчати дітей українській мові стало простіше. Ще у 2015 році на запит батьків ми почали працювати над створенням української суботньої школи. І у 2019 році українська рідна школа відкрила свої двері у професійному приміщенні однієї з найкращих шкіл столиці Еміратів – American Community School, яке нам надала безкоштовно під гаслом «Американська громада для української громади». Під час пандемії школа перейшла на онлайн-навчання на одній з професійних освітніх платформ, отримавши безкоштовну ліцензію як навчальний заклад. І зараз з приємністю можемо бачити багато красивих ситуацій, коли, наприклад, згадуючи слова, які містять сполучення літер ГРИ, восьмирічні діти, котрі ніколи в житті не проживали в Україні, першим згадують слово «громада». Це дівчинка прилетіла, нас дівчинка стала собі. Ще де, чого подара, вийти. Папа. Сію, мене сію. Сію, іншалла.
За минулі 7 років ми організували десятки великих подій і сотні маленьких зустрічей. А визначання Дня Незалежності України і Всесвітнього Дня Вишиванки, Різдва і Великодня, Дня Святого Миколая, перший місяць української культури в ОАЕ і український фестиваль, українські кіновечори і кінопрем'єри, літературні читання, Шевченківські дні, концерти, майстер-класи з писанкарства і петриківського розпису. Ми підтримували українських митців та виставки в Еміратах, українських захисників і захисниць, волонтерів і нужденних в Україні. А з останнього у столиці ОАЕ за підтримки місцевого муніципалітету ми першими серед іноземних громад висадили невеликий парк. Під час пандемії офлайн-діяльність громади фактично було згорнуто через антипандемічні заходи в ОАЕ. Втім, моменти послаблення разом із Міжнародною літературною корпорацією «Меридіан Черновець» нам вдалося організувати перший для Еміратів український літературний вечір Сергія Жадана в Дубаї. Осінь над ними з льоду і сталі. Холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде. Місто Сонця, район ОАЕ. Сергій Жадан запалив Дубай українським духом. Зараз, мабуть, найвідомішим українцем, який проживає в Еміратах, є Сергій Ребров. Легендарний український футболіст та тренер, який нещодавно очолив найтитулованіший містовий клуб «Алей». Наш герой! Сергій Ребров! Наш герой! Сергій Ребров! Хоч Сергій Ребров тільки переїжджає до ОАЕ, втім з українською громадою він вже знайомий давно. Коли очолював футбольний клуб Саудівської Аравії, двічі грав матчі в Азійської ліги чемпіонів в Абу-Дабі. Запрошував громаду на стадіон, спілкувався, роздавав автографи і дарував футболку на пам'ять. Дякую вам. Поддержали. Добрий вечір. Ми – українці. І ті, хто прибули до ОАЕ на 1-2 роки, і ті, хто народились і прославляють український прапор тут усе життя, об'єднуємося і просто діємо. Бо усвідомлюємо, що в єдності наша сила, де би ми не були. Ти продовжуєш знімати, так? Привіт, я Вадим. З Днем Незалежності України. Рідненька. Насамперед, Україна – це люди. Тож, єднаємося. З Днем Незалежності, Україна! Щастя і наснаги рідній землі. Ми знаємо ціну своєї свободи, тому переможемо. Ну і головний герой цього сюжету Євген, він є героєм такої міжнародної ініціативи Світового конгресу українців 30 до 30. Розкажіть, будь ласка, більше про цю культурну ініціативу. Один із проєктів відмічення 30-річчя оновлення незалежності України був цей проєкт 30 до 30. Що це значить? Ми підбирали найкращих 30 українських креативних, ініціативних лідерів у наших громадах до 30 років. І ми обирали людей з 24 країн світу як ці нові лідери. І ми дуже пишаємося. Ми їх називаємо покоління незалежності. І ми сподіваємося, що вони ніколи тільки будуть бачити незалежну Україну. Так. Як навчають наступні покоління незалежності, і, зокрема, як навчають мови, як відкривають і утримують українські школи. Про це чимало наших співрозмовників вже сьогодні говорили, але детальніше хочемо поговорити зараз з нашим співрозмовником з міста Сигет у прикордонному з Україною регіоні Румунії Марамуреш. Микола Мирослав Петрецький, голова Союзу українців в Румунії. Пане Микола Мирославе, вітаємо вас на нашому форумі. Розкажіть, будь ласка, як багато є шкіл у Марамуріші, як важко вам їх утримувати, хто допомагає, чи є меценати, чи є урядова програма підтримки українських шкіл? Доброго дня і щиро вам вдячний за запрошення бути присутнім сьогодні з вами. Так як добре відомо, уряд Румунії приділяє дуже велику увагу нацменшинам, і таким чином на території Румунії
представлені 20 нацменшин, як у парламенті, так і на місцевому рівні. І також все ж таки в нашій Конституції і в наших законах є заведено державні школи з повністю викладанням, так як щодо української громади, повністю з викладанням української мови. В нас викладається українська мова у 8 повітів, де компактно проживає українське населення. У нас є понад 8 тисяч учнів, які вивчають українську мову. І щодо шкіл, ми говоримо від садочків до 8-річних шкіл, ліцеїв і навіть на університетському рівні. Тобто на всіх рівнях у нас викладається українська мова. У нас, наприклад, і на рівні Союзу українців Румунії є така комісія освіти, яка співпрацює з повітовими шкільними інспекторатами, з Міністерством освіти, організує, наприклад, різні там тематичні конкурси для того, щоб забезпечувати, заохочувати дітей, щоб вони і надалі вивчали українську мову. І що є корисно і позитивно для нас, є то, що кількість дітей, які вивчають українську мову, зростає, хоча й знаємо, що зараз усюди кількість дітей спадає, але на щастя для української меншини кількість дітей, які вивчають українську мову або вибирають вивчати українську мову, постійно зростає. Пане Миколо, а хто готує вчителів для викладання в цих школах? Вони вчаться у румунських вишах чи навчаються в Україні, а потім повертаються в Румунію? В нас є і в Румунії, є, наприклад, так як я вам казав, університети для викладання української мови, де вони вивчають українську мову і після того поступають або можуть вчити далі в Румунії. Є також і було, наприклад, і минулими роками різні там курси для підвищення кваліфікації. Наприклад, наступного тижня Союз українців Румунії у партнерстві з Міністерством освіти Румунії та шкільними повітовими інспекторатами організує курси для підвищення кваліфікації для наших викладачів. І Національна нарада для викладачів, які викладають українську мову, для того, щоб легше, я знаю, там підготовляти їх і бачити, як буде починатися новий шкільний рік. Дякуємо, дуже цікаво. Микола Мирослав, Петрецький, голова Союзу українців Румунії, розповідав про шкільництво в своїй країні. Ну і про студентство можемо поговорити далі із представниками із Канади. Рая Джолинська, директорка випускників Союзу українських студентів Канади, долучається до нашого форуму. Вітання вам. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як працює Союз випускників у вас? Що відбувається між випускниками, яка співпраця? Як взагалі ви розвиваєте українство у Канаді? Так, добре. СУСК – це найбільша українська студентська організація в діаспорі. Це організація українських канадських студентів та молоді. Ми приєднуємо студентів від університетів та коледжів по Канаді на нашому конгресі та на інших зустрічах. Ми заохочуємо наших студентів організувати культурні діяльності, вчимо їх і їхніх канадських друзів про Україну та вирощуємо лідерів. А ми є центральна організація, яка об'єднує приблизно 25 студентських клубів по Канаді. І ми кубрим допомагаємо з їхніми проєктами та організуємо кампанії для всіх студентів. Наприклад, ми цього року мали кампанії вчити українців та інших канадійців про Голодомор та теперішню російську агресію. Ми також маємо програму, яка називається SUS Connect, і сполучує студентів з українськими професіоналами. Скажіть, будь ласка, це здебільшого така культурна діяльність, чи ви все ж таки і в професійному плані допомагаєте, наприклад, у пошуках, можливо, роботи в якихось українських організаціях? Так, ми робимо деякі культурні діяльності, але для нас це дуже важливо допомагати студентам знаходити праці і створити лідерів. І ці лідери стануть лідери в українсько-канадійській громаді і в українській громаді по світі, в діаспорі та в Україні. Тобто це нам дуже важливо
вирощувати лідерів та вчити студентів, чи це допомагати їм дістати праці, чи сполучувати їх з професіоналами, що існують в громаді. А є у вас пропозиції з України, наприклад, щодо працевлаштування випускників канадських вузів? А то ми з Україною працюємо, ми мали таку ж програму, що сполучує українських студентів в Україні, більшість від Католицького університету у Львові та з нашими студентами, щоб створити ці сполучення. І далі будемо працювати з Україною, бо трошки тяжко з коронавірусом, щоб наші студенти їхали до України, але це нам дуже важливо, щоб разом працювали студенти і канадська діаспора зрозумілася і мала різні сполучення з Україною також. Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо вам, що долучилися до форуму і розповіли про досвід студентства. Рая Джулинська, директорка випускників Союзу українських студентів Канади, розповіла про те, як вони от між собою співпрацюють, так, випускники, і навіть не тільки, а потім допомагають із працевлаштуванням також. Так. І, власне, я би хотів зараз, пане Павле, до вас звернутися. Скажімо, от ми побачили в різних громадах, скажімо, якісь різні є свої акценти в діяльності. В основному це культурна діяльність, політична діяльність, економічна. Мені здається, висвітлили всі аспекти. Зважаючи ось на всі-всі фактори, які зараз є, зокрема, от пані Рая згадувала про коронавірус, які ви бачите виклики перед Світовим конгресом українців станом на сьогоднішній день? Один великий виклик – це є асиміляція. Асиміляція не тих, що не тільки тих, що роджені поза межами України, але ті, що приїжджають як іммігранти. Дуже часто бачимо, що швидко асимілюються, забувають про своє. Тому ми сильно працюємо, щоб знайти інноваційні способи, щоб ангажувати їх до громадського життя. А які саме інноваційні? Ну, інноваційні – це є одні, як розказувала Рая Джулинська, щоб працювати з студентами. Ті, що випускники, щоб вони зрозуміли, що є українське життя в університетах і коледжах, що є щось цікаво, що є для їм користь, бо вони долучують студентів з українськими бізнесменами і підприємцями. Вони дають можливості, щоб проявлятися. І вчать їх, що це є бути українцем, що це є українська культура, які головні питання. Це не тільки культурна дипломатія, але це також і політичні акції. Вони займалися конкретними працями, щоб вчити своїх колег, не тільки українців, а колег про російську агресію проти України. І це є активна і політична, і свідома робота. Це один спосіб. А їх і дуже багато. Найголовніше, зрозуміти, є, ми стараємося виховувати свідомих українців в діаспорі поза межами України на багато поколінь. Від Колицьки до могили ми творимо інституції, молодечі організації, школи, церкви, культурні центри, професійні організації, щоб дійсно було українське життя за кордоном. По тим способом будемо свідомі на багато поколінь, щоб захищати Україну проти російської агресії. От ви сказали, та, про російську агресію згадали, і от хотілося поговорити, знаєте, в такі важкі складні моменти завжди українство світове, в принципі, об'єднувалося. І коли треба було говорити про Голодомор в Україні, і коли потрібно було підтримати українську незалежність. І от сьогодні величезний виклик – це, звичайно, ну, російська агресія, війна Росії в Україні, анексовані території. Знаємо, що Світовий конгрес українців долучився до Кримської платформи, брав у ній також участь. Скажіть, як ви далі бачите цю співпрацю? Що ця Кримська платформа, ну це була лише така установча, скажімо так, установчий саміт. Як він далі має працювати, щоб, ну, зробити все, щоб ми повернули Крим? І взагалі ваше враження про ну, найголовніше, ми долучилися до організації Кримської платформи, разом працювали з Міністерством закордонних справ, щоб заохочувати держави, де ми проживаємо, що долучилися до цієї декларації. Це був перший крок. Бо дуже, дуже важливо, щоб всі держави світу визначилися, що вони не визнають анексії Криму. Це перше. Другий тепер буде, і форум чудово пройшовся, 46 держав долучилися до цього, важливі були меседжі, і показалося, що дійсно світ підтримує Україну, і що Крим – це Україна. Друге буде тепер втілити в діяльність цю роботу. І ми, між іншим, сьогодні зустрічалися з проводом Меджлісу, і обговорюємо, і працюємо, і вчора зустрічалися з Міністерством закордонних справ, щоб працювати надалі стратегію, які конкретні питання, і тактика, і стратегія.
стратегія, чим ми маємо займатися. Одне, наприклад, що ми будемо організувати парламентські слухання по світу, щоб парламенти світу обговорювали питання не тільки Криму, але говорити загально про російську агресію і в Криму, і в Росії, і в окупованому Донбасі. І зрозуміти, що там відбувається. Бо світ забуває дуже часто. Ми бачимо, що в світі сьогодні, що діється в Афганістані, світ про це думає. Ми мусимо все притягнути увагу до цього, і щоб світ не забув, що Крим – це Україна. І це буде спосіб до цього долучувати. Так. Пане Павле, досі ви проводили конгреси офлайн. Це не тільки, скажімо, доповіді, засідання, але це й живе спілкування людей один з одним, з різних країн. І воно неоціненне. Коли ти напряму спілкуєшся з людиною, все ж таки 2 роки онлайну, чи не даються взнаки, чи не стануть ось ці наші діаспори трошки розрізненими. Кожна буде займатися якимись своїми проблемами і втратять те відчуття єднання Україною, тому що це саме тема нашого сьогоднішнього форуму. Чи немає тут загрози? Ну, Олего, зрозумійте, ми бачили на ефірі сьогодні, що цілий світ, український світ єднається Україною. Тому це є наша теза сьогодні. І важливо зрозуміти, що ми, можливо, живемо за Україною, поза межами України, але ми живемо кожен день за Україну. І ці громади навчилися з нові методики, як орієнтуватися, як працювати разом, як спілкуватися разом. Я дуже часто беру участь в тих відеоконференціях з країнами з цілого світу, де дійсно майже кожен континент тепер долучений. І ми стали ближчі. Це не значить, що це замінює зустрічі, але це додає до тих зустрічей і дає нагоду знайти нових людей, нові громади. І тому я вважаю, що ця пандемія, нам дійсно ми постраждали, але також є і так звана срібла стяжка довкола цієї хмари. А ще знаєте, що цікаво мені було? От ми завжди говоримо про українську діаспору. Я от ніколи, якщо чесно, не цікавилася, як інші діаспори працюють в інших країнах. Тобто, якщо порівнювати активність українців, так, їх об'єднання і так далі, з діаспорами інших країн. Ну, бо, скажімо, діаспора поляків у Канаді. Так, ангажована так дуже суб'єктивно. Здається, що ми, звичайно, найактивніші. Ну, я не дуже об'єктивний в цьому питанні, але я скажу, що нас заздріють. Що українські громади по світі є дуже добре зорганізовані і на добре вільній підставі. Ну, ми бачимо, є російські громади, вони просто профінансовані Кремлю. Але ми бачимо, що наші громади це є дійсні громади, що самі організують, самі фінансуються і самі витворюються. І дуже горді своєї культури. Ця культурна дипломатія дуже важлива. І ми бачимо, що ми об'єднуємося з іншими громадами. Наприклад, в Канаді є Центральна і Східноєвропейська коаліція, де ми сходимося з іншими, з угорами, з мадярами, з поляками, з балтійськими країнами, де ми маємо спільні інтереси. Очевидно, протидії російської агресії – це одне спільне питання. І ми організуємо різні спільні акції. Як, наприклад, 23 серпня є день визнання пакту Молотова-Ріббентрова. Ми називаємо це день чорної стяжки. І ми збираємося разом по всі наші країни, народи постраждали комунізму і нацизму. І ми дуже тісно співпрацюємо з тими громадами. І також з іншими громадами, з єврейськими громадами. Ми допомагали, коли був великий голод в Сомалії. Наші громади збирали фонди і їжу, і працювали з сомальською громадою, щоб допомогти, і навчили їх, що ми також мали Голодомор. І що ми, як навчилися, як це є, що це є, значить Голодомор, ми почали працювати з іншими етнічними групами, щоб їм допомогти, коли їхні країни страждають. Тобто, дійсно, стали на такому рівні, що ми є світова, а не тільки закрита, а ми дуже відкрита до співпраці з іншими. Так. І не можу не спитати, наскільки українська держава підтримує вас у вашій діяльності, чи задоволені ви співпрацею з українськими державними інституціями і громадськими також? Щороку покращується співпраця. І я бачу, що спеціально після Революції Гідності, що українці в Україні, українці в діаспорі дійсно об'єдналися. І ми стали один 50-мільйонний український народ. Що ми один другого почали розуміти. І Україна стала новою, Україна стала об'єднаною. Україна стала дійсно створила ту ідентичність, що ми є українці. І за це, що так активно долучилася світова діаспора, це нас зближило. І я вважаю, що кожного дня
дня кожного року, коли ми приїжджаємо в Україну, є нас вітають тепліше і нас заохочують, запрошують, щоб ми долучувалися до таких важливих акцій, як Кримська платформа, чи ми працюємо майже на кожному дні з різними міністерствами, чи євроатлантичної інтеграції щодо, скажімо, вхід України в ЄС, чи то Україна вхід в НАТО, чи подібні такі проєкти. То і навіть на громадському секторі працюємо дуже тісно. Згадували з українськими громадськими організаціями. З українськими громадськими організаціями. Хто є основними вашими партнерами в Україні? Серед громадських організацій? Їх є дуже багато. Ми працюємо із такими організаціями, як РПР, що допомагає у організаціям реформі. Дякую. У питанні реформів. Ми працюємо з Міжнародним інститутом освіти і культури співпраці з діаспори. МІОК називається при Львівській політехніці. Тісно співпрацюємо з ними. Працюємо з релігійною організацією, з Ради церков. Працюємо дуже тісно, бо релігія – це є хребет наш, це є дух наш. І тому важливо, щоб ми тісно співпрацювали. І ми активно агітуємо на питання, скажімо, як Томос Православної церкви України. Пане Павле, наостанок, буквально кілька слів. Нас зараз дивляться на всіх континентах українці. Зверніться до кожного з них словами, що ви хочете сказати, основний ваш меседж. Але дуже коротко. Перше, хочу сказати, гордімося, що ми є українці, де б ми не жили. Ми є 65-мільйонний один славний український народ. Давайте любимо цей народ, єднаємося і працюємо кожного дня для добробуту України. Бо тільки ми разом всі, чи в Україні, чи поза межами України, можемо збудувати цю могутню славну державу, яка нам належиться. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Це був другий форум Світового конгресу українців. Єднаємося Україною. І у студії був Павло Грот, президент Світового конгресу українців. Слава Україні! Героям слава! На сюжеті ми виходимо.